Вітаю, друзі! На зв'язку сьогодні у мене Марія Воробець і Анатолій Кондратів. Ми продовжуємо серію програм наших «Духовний Дадзибао». Якщо хто тільки до нас долучився, то нагадаю, що Дадзибао в прикладі з китайської мови означає настінна газета, стінівка, тобто це наш духовний бойовий листок. Ставте вподобайки, підпишіться на канал, якщо ще досі хтось цього не зробив. Щиро дякую за ваші пожертви. Поширюйте наше відео серед ваших друзів, знайомих і незнайомих людей. Можливо, ці відео допоможуть комусь знайти свій духовний шлях, і таких людей, як ви з нами, стане більше, що в свою чергу може радикально і швидко змінити ситуацію на нашій планеті на краще. Останні три програми отримали дуже багато коментарів, тож розпочнемо. Один з наших глядачів пишув приват. Почав читати дану книгу, мається на увазі книга «Крір» Кондратєва. І не знаю, чи закінчити, тому що багато розбіжностей щодо теорії в книзі і нинішньому світогляді вашого каналу в Ютубі. Стосовно розвитку духовності, на початку формування мого світогляду значну роль зіграла знайомлення з трилогією родина Шкрасний Василя Рудого, відомого під псевдонімом Відун Рувит. Щодо відродження правди про нашу минувщину, термін «історія» не подобається. Сформувалася цілісна картина завдяки трилогії Володимира Білінського «Країна Мокселя» або «Московія». Саме завдяки Рувиту дізнався про можливість черпання знань з ока роду, переходячи в стан видозміненої свідомості. Тому й цікавлюся, чи знаєте, як робити правильно, щоб не нашкодити собі? Вважаю, що саме це й потрібно мені, і бачу ще можливим лише завдяки умінню переходити в стан видозміненої свідомості, тому прошу допомогти мені оволодіти цим умінням. Там ще він дуже багато писав чого, ну, зрештою, хоче дізнатися, як входити в інший стан свідомості. Ну, я би так два слова сказав, дивіться, ну, я бачу, що ви, от, шановний наш глядач, ви, не називаю ваше прізвище, бо ви писали в приват, ви хочете пізнати цей світ завдяки тільки книгам. А це неможливо. Ну, от як би вам сказати, якщо ви покладете собі книжку англійської мови під подушку і будете спати на ній, то англійською мовою ви так не оволодієте. Розумієте? Знання потрібно застосовувати, вміння, силу потрібно застосовувати і практикувати. Тільки практика є критерієм істини. І що би ще хотів би додати, що дивіться, от книга, якби там «Крір. Бойове мистецтво українських характерників» Кондратєва, ну я колись її прочитав, можна сказати, ну, за два дні, мабуть, вона мені тоді якраз пішла. От, можливо, вам зараз ще її рано, чи вже може навпаки пізно читати. Ну, дивіться, але я би хотів вам порадити, щоб ви собі знайшли якогось учителя, який би допоміг вам освоїти якісь практичні знання, а не чисто теоретичні там, ну, то, що мозком не пізнаєш. Ми це в багатьох передачах вже сказали. Глядач, дуже дякую за глибокі такі запитання. Він дізнався про такий вихід у стан свідомості, який називається око роду. Слід, ми будемо зупинятися на цьому питанні частенько, тому що треба розуміти, що у багатьох людей це значення несе зовсім різні уяви і поняття. Щодо зміненого стану свідомості, насправді наш мозок, він працює на певних хвилях. Ми знаємо, що є там, значить, гама, хвилі бета, потім що там, а з альфа-хвилі вже починається, в людей називається це змінений стан свідомості з альфа-частот. Далі йде тета-частоти і дельта. Альфа, тета і дельта називають змінені стан свідомості. Дельта-частоти – це глибокий сон, називають так. Хоча у людей, котрі вже перебувають у медитації постійно, тета і дельта-частоти перевалюють, ну, тобто це їх постійний стан. І тому якби, вони знаходяться в теперішньому моменті, це називається. І тому сказати про те, що це змінений стан свідомості, навпаки. У нас колись при поєднанні з, ну, у нас колись сприйняття було на альфа, тета і дельта частотах. Тому що якби саме так в такому стані можливе сприйняття єдності з усім. Це раз. По-друге, що сказати до як зайти в цей стан зміненої свідомості? Ми говорили кілька разів вже, що
Насправді є, от і Анатолій Кондратів частенько про це нагадував, і ми частенько нагадуємо, що спостереження за власним диханням. І є от дуже хороше, як казав Анатолій Кондратів, є холотропне дихання. Воно дуже гарно, людина входить в інший видозмінений, так би мовити, стан свідомості, через який ми входимо в медитацію. Такий є варіант. Є варіанти, коли ви спостерігаєте за власним диханням просто. Ви просто спостерігаєте за власним диханням. Тобто ви відволікаєтесь від цілого світу, і тоді ваші думки, ви тоді не звертаєте увагу на потік думок. І таким чином поступово відключаєтесь, і мозок входить поступово у інший стан свідомості. Щодо ока роду. Тому що ми коли... Що таке медитація? Це політ. От гарно показано в одній із... Є така відео на Фейсбуці нещодавно показала, що там птаху відпустили з клітки. Вона довго знаходилась в клітці, і тут вона, її відпустили, і вона не знає, як полетіти. Вона довго налаштовується. Оце подібне щось до того. Тому що наш природній стан, ми часто, так би мовити, поєднувалися зі своїм власним духом. Тобто ми від нього були не відділені, і тому у нас... Наш мозок міг легенько переключатись від зовнішнього до внутрішнього. Це наш минулий досвід. Зараз, ну, завдяки цій матриці матеріалістичного сприйняття, людина переключилася, і дуже їй важко налаштуватися на сприйняття внутрішнє. От. А це тільки що назвала. І тому для кожного і дуже індивідуально. Але ще хочу зауважити, індивідуально, як входити завдяки диханню. Одному підходить тільки холотропне дихання, і це дійсно так. Іншому підходить спостереження за власним диханням і таким чином відключання від думок. Тому що думки вам заважають. Але у вашому випадку слід зауважити те, що якщо ви будете такі закриті, а у вашому випадку ви закрита людина, тому що ви боїтесь не потрапити в чиюсь пастку. Тобто у вас є певний страх, котрий, як би вам пояснити, котрий заважає вам довіритись світові. А це необхідно. Довіритись світові необхідно для того, щоб отримати цей політ. Дякую. Ну, я теж хотів би вставити своїх 10 копійок, 7 копійок одної монети. Справа в тому, що людина згадує мою книжку, каже, що багато розбіжностей. Було би погано, якби там не було розбіжностей, а все було б одною лінією. Як лінія партії, пам'ятаєте? Була тільки так і більш ніяк. Так от, по-перше, книгу Крігера писав десь близько 20 років тому. За 20 років у мене багато чого змінилось, в тому числі і в голові. Не тільки в житті, а в голові. І я завжди дотримуюсь такого постулату: не змінюється тільки дурний і мудрий. Мудрому вже нема куди і мудрий, ну а я вже не дурний, я так вважаю. Але ще далеко не мудрий. Тому, по-перше, багато чого змінилось в моїх поглядах за цей час. Друге, те, що я говорю, я повторюю ще раз. Ніколи не можна стати духовним, читаючи книжку, лежачи на дивані. Ніколи. Це все казки дідуся Поноса. Третє. Будь-які практики, в тому числі й бойові, я рекомендую вивчати в групі, обов'язково в групі. Особисто я проходив всі практики духовні в групі і проводжу також в групі. І якщо ви щось боїтесь якогось впливу на себе, то в групі такого впливу не буде ніколи, тому що група є група. І завжди бачиш помилки чиїсь, і їх уже в собі виправляєш, і навпаки. Тому тільки в групі можна досягти чогось. Тобто колектив, потрібен колектив, але колектив має бути керований якимось учителем. Тому шукайте колектив, шукайте групу, вивчайте бойові практики, вивчайте духовні практики, і у вас все
вдасться. Дякую. Так, ще можна ще два слова. Ми можемо повести вас у медитацію. Ми можемо відвести вас в медитацію, але це ризиковано в плані того, що людина, котра, тому що водила особисто багатьох людей у медитації, так, але вам слід налаштуватися власне на власний спокій, на власне дихання, тому що дуже важко вирвати людину із її тенет ментальних, коли вона, вам слід розібратися в цьому питанні, розслабитись, бо у вас є блоки. І тому що важко вас буде навіть вести в медитацію, тому що важко буде вирватися від власного цього ментального на шарування. Вам спокійно, збалансовано відноситись до світу з довірою. Довіра. Дякую. Ну, я би хотів би трошки підтримати тут в цьому питанні Анатолія Ілліча, тому що Марія розказує тут, як зробити це все зараз. Це те ж саме, що зараз, наприклад, вам розказати по скайпу, як робити хоча б видалення апендикса. І ви взяли скальпель і видаляєте. Ви можете наробити там багато шкоди, того, що у вас не буде керівника, який би вказав вам там і ще сказав, якщо правильно робити, бо дуже в цьому є багато нюансів. Тому я все-таки би вам радив навчатися під керівництвом якогось вчителя в групі, як каже Анатолій Ілліч, того, що якщо ви будете самі навчатися, от у мене був такий випадок, правда, ще там 90-ті роки, коли я закінчив політехнічний інститут, мій один одногрупник трохи почав навчився дечому там. І таким чином він так навчився, що почав бачити сутності, духів, і розказав про це своїм батькам, і його поклали в дурку, і згодом він повісився. Так що можете якби попробувати, звісно, але я би не радив вам це все робити, тому що люди часто бояться того, чого не знають. І для того, щоб працювати в цьому астральному вимірі, треба багато практики пройти. Не практики іменно там, а просто хоча б кілька разів там побувати з кимось, хто би сказав, оце такі там, їх можна щелбаном, а цих інших там треба плювати на них там, чи ще щось, я не знаю. Тому що ви побачите багато різних речей, які потім вам будуть смішні, але на початку можуть видатися надто страшними. Тому би я все-таки радив прислухатись до поради шукати групу собі. Переходжу до наступного запитання. Наступне запитання у нас від Ірини Куяніченко. Дякую за цікаві відповіді. Якщо можна, скажіть прізвище контактера з Москви щодо знань вищої дружньої цивілізації, що за канал, і по можливості трохи розкривайте вище тему про світобудову. Може, не так далеко до витоків, а ближче до землі з правильною термінологією. Це, мабуть, вона має на увазі, ми говорили там про Канішевського. Вона має на увазі те, що ми вчора розповідали, про що була контактер, котра там з вищими цивілізаціями духовними. По-перше, це не з Москви, вчора наголошувалося, це просто з Росії. І добре, що це з іншого міста. Але тут значення немає. Чому не дам прізвище? Тому що і часто ченелер, він передає інформацію своїм розумінням, в своєму баченні. І тому можна зашпортатись багато за що і невірно сприйняти. Для того, щоб давати таку інформацію, треба сприйняття мати трошки вище від ченелера. Тоді все буде працювати. Це раз. Дивлюсь, інтернет в мене поганий. Так, далі. Щодо світобудови. Кілька слів. Якось у Ошо запитав один майстер Дао, каже, ти, перебуваючи там у певному місці в світі, в певній країні, ти знайшов це, тобто то. А він каже, ні, не знайшов. Другий раз запитує, ти знайшов це, перебуваючи там? А він каже, я не був там. Якщо би я був там, я би знайшов. Третій раз запитує Ошо, ти, перебуваючи там, в тій країні, знайшов то? А він каже, я це і не губив. Тобто третя відповідь його. Що це означає? То, що сказати конкретно термінологія, у Ісуса в Біблії є
У Біблії є це, називається поєднатися з Отцем. Я є Отець одне. Там у Кабалі це зовсім інше, хоча в них там трошки по-іншому це все написано. Потім, ну, тобто, термінології конкретної нема, тому що, на жаль, наука земна, вона матеріалістична. Я є то, що я є, або, як Будда казав, я є ніщо, і тому мені належить все. Це також вірна термінологія. Тобто термінології такої, ми підбираємо слова, які уможливлюють. І тому на допомогу приходить наука, коли говориш про там, зображаєш форму, яка приблизно показує те, що є. Але щоб описати це все, треба, по-перше, не одну передачу. Тому що це дуже важко. Світобудову розповісти дуже важко. Ми в одній з передач про ядро говорили про світобудову, показуючи саме от структуру світобудови. Там є кадр, в якій одній з передач цих, що ми зараз проводимо. Дякую. Я спробую. Ну, якщо не лінь буде, хай пошукає в мене на сторінці, там в мене є також про світобудову, про мірності і так далі, і так далі. Тому що розказувати це, я скажу вам, невдячна справа, тому що термінологія, ви правильно сказали, але що ж рівень усвідомлення у кожного свій, і кожний розкаже про по-своєму, хоча будемо говорити про одне. Тому тут треба прочитайте і переваріть, і самі пропустіть через свій рівень усвідомлення. Тільки тоді це буде ваше, інакше це буде чуже. Ну, я би ще хотів тут додати, от, скажімо так, дивіться, цю інформацію, яку ми надаємо, як ви можете сліпому розказати, який зелений колір, чи, наприклад, коли він ніколи не бачив ніяких кольорів, чи розказати сліпому, чим зелений колір відрізняється від червоного. Розумієте, у цьому якраз проблема, що дуже важко так якісь знайти слова, щоб передати людям те, чого вони ніколи не відчували з-за того, що вони сплять увесь час. Розумієте, ми можемо давати якісь напрямки, і як Марія розказувала в тій притчі відошо, що якщо ви будете кілька разів намагатися пізнати якусь істину, то зрештою ви пізнаєте цю істину. І ми вказуємо цей шлях, ми не можемо дати, ну, конкретно, як нас всі люблять, там, як стати просвітленим, нас запитували багато разів, там, і ще щось, типу, що там треба кинути їсти м'ясо, не їсти буряк, там, потім стати сироїдом, і потім вже схопа, і просвітився зразу, перейшов на прану, там, чи ще на щось. Ну, так не буває, нема кожного свій шлях, ділай раз, ділай два, не буде такого, розумієте? Не буде. Не буде. І того ви дивіться і шукайте, знаходьте, що вам резонує з вашим серцем, з вашою душею, і після того, якщо воно резонує, розвивайте це. А ми допоможемо вам своїм досвідом, тому що багато чого вже побачили ми на цьому світі, і багато де побували, і тому у нас є, ну, якийсь власний досвід, яким ми з вами ділимося. Теперішній момент, так. Теперішній момент. Тепер нас постійний дописувач Ден Ліс пише нам, чому відповідальність таке страшне явище? Ну, це таке гарне запитання. Тут якраз можна би сказати, що саме важке в людському варіанті, в людському житті у нас для багатьох – це думати власною головою. Того, що люди бояться зробити помилку. Був такий приклад один, там німці розповідали мені, що на німецькому заводі сидів один німець і він сортував яблука. Одне велике яблуко він клав в один ящик, маленьке в інший ящик. І він потім приходить і говорить, у мене стрес, я ж весь час приймаю рішення. І для таких, от, як він, зробили, якщо пролазить в дірку, значить це мале яблуко, якщо не пролазить, значить велике. Тому що людина весь час, приймаючи рішення, отримує стрес і бере на себе якусь відповідальність. А люди цієї відповідальності зазвичай бояться. Ну, але ми знаємо, що, як і всі там медалі, вони мають два боки. Аверс і реверс. Тобто, з одної сторони відповідальність, з іншої сторони будуть якісь можливості. Тому що ви будете керувати своїм життям. Не хочете брати відповідальності, тоді за вас візьме відповідальність ваша карма і будете в автопілоті іти, куди вас туди ведуть. Аж поки не захочете брати відповідальність на себе. Дякую. Наступне запитання. Ні, одне слово. Одне слово. От хочу розповісти з власного досвіду про відповідальність. Маленький спогад. В школі всіх залучали до комсомолу. Всі повинні були отримати оцей досвід комсомольський. І, значить, ну, не приймала цього взагалі
Марія ні в якому вигляді. І тоді в останній момент одна залишилася така Марія, в мене тоді була інша фамілія, не комсомолка, і вже все, з криком там до директора, виганяємо зі школи, все, закінчення, крапка. От, і каже, якщо ти завтра не прийдеш до школи, в тебе в школі вже тут нема в списку учнів. І тут лягає Марія ввечері спати, вранці не може встати. Вже прийняла рішення, що... Тобто, що таке відповідальність? Ти або там, або десь в якійсь вібрації нижчій. Отже, коли людина у високій вібрації, вона не може, ну, клястися комусь. Там, якось так, оце вже було таке налаштування свідомості. Це розуміння того, що виженуть школи, що це найгірше, що може бути в той час, все. Але от те, що ти відповідаєш за свій стан, от як ти можеш клястися, говорити слова, клятви комусь, кого ти не вважаєш за щось таке високе, за авторитет. От це теж також відповідальність. Відповідальність вибору, кому ви служите сьогодні і зараз тут. Ну, я цікавий момент. Слово клястися – це якраз клясти себе. Розумієте? І так воно було і запроваджено. Люди кляли себе. Себе клястися. Тому в українській мові є ще слово присягатися. А це якраз трошки інше. Хоча зміст один, але напрямки різні. Це як перемога, пояснював Анатолій Коваленко, і побіга. Це різні речі, нікуди від цього не дінеться. Тому ніколи не клянись. Пам'ятаєте, Шевченко? І не клянись, і не хрестись. Окей, пішли далі. Гарна тема. Наступне запитання у нас знову від Дена Лиса. Що означає бути чи стати дорослим? Чи можна усе життя залишатись дорослою дитиною? Ну, я... Не можна, але тут ситуація трохи, що дорослої дитини залишатися, це, так би мовити, ну, трохи в переносному сенсі сказано. Тобто залишити собі дитяче сприйняття світу, дитячу чистоту, але разом з тим рости, розвиватися, набиратися знань. То, що є такі випадки, коли наприклад, людина не розвивається, там от в Індії там часто є, коли дитину там викрали мавпи і виховують її з мавпами. І вона... Коли її потім знаходять, вона вже в дорослому віці, але не може ні розмовляти, нічого, і живе як мавпа, там лазить по деревах і все решта. От так от залишається дорослою дитиною. Тобто, ну це в переносному сенсі, мабуть, ви маєте на увазі. Ні, я думаю, що він має на увазі безпосередність, а безпосередність – це одна із найкращих, найвищих чеснот людських. Безпосередніми, залишати оце дитячу безпосередність – це прекрасно, тому що в безпосередності ми пізнаємо більше світ, ніж в будь-чому, в якому стані. Ми відкриті до світу і бажаємо. Ну, від наше ставлення до світу чисте. Дякую. Тобто головне розібратись з гранью, про яку грань він говорить. Можна бути безпосереднім в дитинстві, а можна бути безтолковим, неосвіченим. В дитинстві. Тому виберіть самі, яким краще бути, і таким чином ідіть по життю. Дякую. Так, наступне запитання в нас від Тетяни Сазанської. Ми не країна, ми держава. Стаття 1 Конституції України. Ну, тут я би Тетяні хотів би порекомендувати, що є різні іпостасі навіть однієї людини. Дивіться, я можу бути людиною по праву народження, так? Я можу бути громадянином. Того, що я в державі в якійсь там, ну, скажімо, приписаний. У нас взагалі зробили інше, що ми фізичні особи. От. І фізична особа – це шматок м'яса, який має певні уміння, там, англійською мовою чи копає нормально, чи ще щось там. От. Шматок м'яса, бачите, такий прикольний, можна взяти його сюди, і він буде нам копати. Біоробот так званий, так? І крім того, я батько, я син, я ще щось, так? Країна і держава – це різні значення, різні слова, які різні обозначають. Якщо ви дотримуєтесь тільки Конституції України, то тоді називайте себе відповідність з Конституції. Там не жінка, а хто ви там, громадянин, а жінка – то вже так, вторично, якби, да? Ви ж Конституцію хочете весь час використовувати. Ну, тут треба менше займати словоблудством цій жіночці, а купити філософський словник і з ним працювати. І там ви отримаєте всі відповіді, а тоді
накладете ці відповіді на себе, і як ви відчуєте, хочете себе відчути громадянкою, значить будете громадянкою. Хочете громадянином, будете громадянином. Тому це ваше особисте сприйняття, а у кожного воно своє. Тому немає друзів, немає ворогів, є вчителі один одному. Учіться. Ну, я би ще нагадав, що взагалі-то людина може бути будь-ким, так? І ці іпостасі можна пізнати, не зациклюватись на якійсь одній конституції чи ще на одному чомусь. Там, чи на одній Бхагавад-гіті, чи на Біблії, чи не знаю на чому. Ну, взагалі, треба пізнавати все. Взагалі. І наступне запитання у нас від нашого також постійного дописувача чи дописувачки Агні Сур'я Джаярам. Порівняння виборів з рестораном, де годують лайном, дуже влучно. Виходячи з того порівняння, яке ви вважаєте, чи не застав час утворити криваву лазню і там він називає іншим зайдем, тоді прийде золотий вік на святу землю України. Ну, ми це питання якось також розглядали, там, де ми говорили про президентів і про решту, що ну, древні навіть казали, що країна завжди достойна того правителя, якого має. І якщо ми не змінимо наш світогляд, оскільки б не встраювали кривавих лазень тут, то замість одної зайди прийде інший. Того, що народ має таку свідомість, що вона не готова для сприйняття іншого. От, розумієте? І того ви ще одне таке, оскільки ви не можете нікого змінити і не можете заставити навіть там якусь дівчину полюбити хлопця якогось там чи вибрати іншого президента, тому а можете змінити тільки себе, то змінюйте тільки себе і поряд з вами зміниться оточуючий світ. Дякую. Тут більше нічого й сказати. Нема нічого сказати. Так, наступне запитання. Вогнедара. Він пише, що Анатолій Кондратів вчора обізнався, я не зловживаю оковитою, хотілося почути відповідь щодо рідної української національної віри. Щодо рідної української національної віри. Марія Воробець, дякую. Дайте я скажу, я ж, там вже моє прізвище він задав, а потім Марія вже розказує. Справа в тому, що люди граються тим, що змінюють імена. І цих вогнедарів є декілька. Я не знаю, який ви, так що якщо я вас цим образив, вибачайте, ви не алкоголік, це вже чудово, але стосовно віри, послухайте мене уважно, віра – це жіноче ім'я, це може бути дружина, це може бути мама, це може бути улюблена дівчина. Це, так я розумію. Далі, якщо віра як процес, то вірити можна тільки собі. Тільки собі. Зрозумійте це. Не можна вірити кому попало. Тому що і мені не треба вірити. Доходьте своїм розумом до всього. Вірити можна тільки собі. У свою совість, у свою наснагу, у свою воїнську звитягу, у свій ментал врешті-решт. Але тільки собі. Дякую за увагу. А тепер пані Марія розкаже вам більш детально. Дякую. Щодо відношення, як казав колись Джиду Кришнамурті, і коли його запитали, як ви можете так от жити у світі спокійним, таким урівноваженим, він сказав, я не маю нічого проти. Я не маю нічого проти різновірів, але рідної віри. Але тут слід сказати те, що насправді оці всі імена, котрі називають, це були втілені сутності, вони жили, вони принесли дуже багато на землю. Особисто ми принесли на землю дуже багато, якщо ви згадаєте своє минулі життя і так далі, це дуже цікавий процес. Але дійсно, як каже Анатолій Кондратів, що ви зараз втілені і у вас завдання пізнавати світ через своє втілення, через свою природу всіх ваших тіл, і це все розвивати. Тому саме процес пізнавання себе тут і зараз – це найважливіше ще. Тому що вам нічого абсолютно не дасть те, що ви, там, скажімо, будете поклонятися тим духовним сутностям. Тому що вони жили свій час, вони це, можна поцікавитись цією історією, можна навіть завдяки медитації чи завдяки поглинанню в свідомість розглянути ці всі, поговорити з цими сутностями.
От, це буде правильніше, ніж збирати ці капища, ну, скажімо, і оце все, ну, мені, я люблю народні традиції, люблю ці вогнища, все має місце. Українських пісень, співанки, все-все-все. Але треба просто з собою працювати. Зараз основне завдання – це пізнавати себе, тому що світ дуже змінюється, і коли ми будемо в гармонії з цим світом, завдяки от наповненню нових енергій, котрі прийшли на Землю, а це тільки завдяки тому, що ви їх приймаєте, ви приймаєте себе і цю всю гармонію, котра навколо вас, ви приймаєте, тоді у вас буде, ви будете змінюватися самі, ви будете, ну, підійматися в свідомості, сприйнятті. А вони були, вони і є, до речі, всі ці духовні сутності є, бо вони нікуди з цього простору не ділися. Просто, ну, будьмо в гармонії з собою, з Всесвітом, і тоді ми будемо розуміти і тих сутності, а не поклоніння. Не поклоніння. Дякую. Тут чітко треба розділити вивчення і знання від релігії. Розумієте? Всі ці різновіри і селенкіяни, і ті, що називають себе рідновірами, і ті, що називають себе, як там ще, різновіри, вони всі звертають на шлях релігії. Це в них досі закладено християнізм, який їх веде. І тому вони ці сутності, як наші пращі називали кумири, називають богами. Називаються богами, вони прив'язуються до християнства, повірте мені, бо це християнство принесло це слово в наш ментал. Ніщо інше. Навіть в американців немає слова Бог, є God. God. Причому не God, а God. В німців God. В американців God. Але Бог це принесло нам юдохристиянізм. Повторюючи його, ви приєднуєтесь одразу до цього егрегору. Ви розумієте це чи ні? Не розуміють. Я впевнений, що не розуміють, тому що я це вже неодноразово повторював. Зайдіть на мою сторінку, знаючи оці запитання, я сьогодні повісив статтю, яка називається «Іманентність, трансцендентність і релігія». Спеціально, науково обґрунтовано все. Читайте, вивчайте і будьте розумними. Дякую. І ще одне слово. У вас є власний дух в сутності, котрий поєднує з усіма цими сутностями духовними, котрий нероздільний із всім творінням. І тому треба його пізнавати, і треба з ним бути в ладу. А тоді вже вам відкриється і ці всі якби сутності, котрі є насправді. Вони нікуди з поля свідомості не поділися. І знай себе, і ти надбаєш світ. Цим все сказано. Так, ну ще хотілося б додати стосовно того, що ці всі обряди, про які Марія там казала, ці там стрибання навколо вогнища, там хороводи, вся річ, вона це магічні, прості варіанти. І якщо ви не знаєте, що в них відбувається, то вам не стоїть цим займатися ніколи, не варто. Тому що, от, наприклад, ми зараз вже бачимо, яка в нас тут холодна погода зараз встановилася над нашою територією. Це означає, що зараз усі вихори крутяться в нас над Україною проти годинникової стрілки. І таким чином енергія спрямовується вниз, і тут ідуть дощі, навіть випадають. От дивіться, в Болгарії жара, там ще десь кругом жара, а в Україні така тема крутиться. Хто її закрутив? Оце закрутили і ті ваші хороводи, і оце священники християнські крутять, і все решта. Розумієте? В них, ви подивіться, от хреченські християнські, я вже казав, вони всіх Пасху святять проти годинникової стрілки, в алтарі проти годинникової стрілки ходять, там, коли молодожонів всіх водять, і все решта. І ця вся енергія закручується. Дивіться, вже пора, мабуть, світлим силам втручатися і розкручувати в інший бік. Тому що, бачите, холодно, не росте, крокодил не ловиться, не росте кокос. Бачите, нікого. І не лізьте в ті обряди, яких ви не знаєте. Вас там використовують як батарейку, енергетичне живлення. Коли ви там підіймають руки і говорять, ха, трав рідним богам, і все. Там, може, один чи два знає, навіщо він ту енергію бере і куди він її спрямовує. Якщо вам нормально бути батарейкою, то будь ласка. А батарейка то китайська? Ну, ні, ну ясно, вона ж не розвивається. Ні, юдейська, вибачте.
Якщо би ви бачили от землю багато тисяч років назад, коли от приходили ці інопланетяни і оці все, що це, тоді би ви розуміли, що це просто звичайні, як от зараз люди. Ти з таким же сприйняттям, просто трохи ширшим, глибшим, ну ніби в єдності з космосом, і все. І все. Але це не є то, що якось їм поклонятися чи будь-кому. Тому що дух один на всі, у всіх. Він поєднаний. Але його треба пізнати. Себе. Свій. Як дух. Так. Так, пізнай себе. І будь так. Весь час у дусі. Дивіться, у нас тут залишилось два запитання, але ми їх розглянемо по-любому сьогодні, бо якраз вони дуже важливі. Запитання від нашої постійної глядачки Галина Пантер. Розкажіть про українців, хто ми такі, яка місія покладена на наш народ, чому ми так тримаємося за цю територію і так завзято її захищаємо? Чому на нашу територію вічно хтось зазіхає, чому Росія хоче стати нами, а нас знищити? Ну, давайте мені, я все-таки закінчив історичний факультет. Справа в тому, чому саме Україна, чому саме українці, чому саме сюди так багато лізе зайд. Я вам скажу так, що ви, мабуть, чули про Атлантиду, і зараз дуже модно про це розповідати і в Тихому океані, і в Атлантичному океані, і де завгодно. Перший раз мені попала в руки книжка одного українця, Петра Комнацького, який так і називається «Атлантида». Я з ним познайомився в 2005 році, і він розповів мені про цю книгу, я потім її купив, причому купив декілька і ще й роздавав. Справа в тому, що Петро Комнацький чітко прочитав істориків, де знаходилася Атлантида, і довів географічно, історично, політично, що це наш Крим. І показав, що справа в тому, що нас називали в ті історичні, доісторичні часи антами, а земля називалась лан, лани, ви знаєте українське слово, і ант, лан, вже зрозуміло, да? Ант, лан. Потім мені згодом з Америки прислали книжку, ось вона, значить, мені прислали з Америки ось таку книгу, подивіться на неї, називається «Atlantis Motherland», і яку написали, що найцікавіше, написали двоє шаманів з Гонолулу, які ніколи не були в Україні, але написали все про Україну. Тому що Атлантида – це і є Україна, і Крим, ну тоді ще він не був півостровом, Крим, і тоді рівень моря був менший, і це відомий історичний факт. Сам Крим був просто частиною нашого материка українського. І біла раса пішла саме з цієї території, яку запліднили пришельці, скажімо так, або іншоземці, які прилетіли, і саме біла раса, ми є тим котлом, де створилась біла раса. На землі було багато різних цих котлів, де творились різні раси, і ви бачите, у нас раси трохи не, ну, маса різнокольорових рас, ми про це не будемо говорити, але ми є білою расою, і ми є расою носієм знань. В нашій генетиці, і казала Марія, це підтверджувала, в нашій ДНК закарбовані всі знання Всесвіту. Але наше завдання їх розкрити. Ви знаєте, що наші генетики тільки можуть розшифрувати дві нитки з 12 ДНК поки що, а далі зась. Так от, чому все-таки, чому ми білі, і ми є, скажімо там, підґрунтям всієї білої раси, вам зрозуміло, і мені це також зрозуміло. Для мене це вже не новина давно, але вам я розказую. Але чому ж все-таки лізуть сюди зайди? А зайди лізуть сюди тільки тому, що перше, наша земля – це зовсім інша земля. Якщо ви пробували полуницю українську і, скажімо, пробували полуницю індійську, а я пробував,
то це, як кажуть на Одесі, дві великі різниці. Ну, принаймні, в Індії, коли я купував папайю, диню і кавун, і огірок, вони всі одного смаку. Хоча всі різної форми, а смак один, у них один смак. У нас всі різні смаки, по-перше, і, по-друге, зовсім інше наповнення, хоча зовні вони схожі на ті ж індійські. Тому, чому сюди лізуть? Перше, земля. Друге, всім, нікому не хочеться бути другими або останніми, і це елементарна людська ментальна залежність, котра називається російською «завість», українською. Заздрість. Заздрість. Да, заздрість. Люди мають таку рису характеру, як заздрість. І ця заздрість працює у багатьох людей, у багатьох, а точніше у абсолютної більшості людей. І заздрість, тому що ось вони то перша основа, вони підґрунтя, а я ні, то це не годиться. Тому сюди лізуть всі. Сюди лізуть всі, і сюди всі хочуть бути тут першими. І ще один момент. Я мав контакт, це було 18 років тому, з Чорним королем Києва. Та, був такий у мене контакт, це був страшний контакт. Я був під його п'ятою. Якщо когось сильно хочеться, я потім розповім про це детальніше. Але він втратив наді мною силу, не хвилюйтесь, все зробив для того, щоб цієї сили не було. Але він розповідав, людина дуже потужна енергетично, дуже потужна. Можна сказати було, що я потужніших екстрасенсів не бачу. Так він розповідав, що через 20 років, 18, прошу, через 20 років на Землі дуже сильно зміниться клімат, те, що ми зараз бачимо. Урожаї різко зернових упадуть, і зернові будуть родити тільки в нормальній кількості в Україні і Кубані. Кубань – це також Україна, давайте будемо говорити. І на Кубані. І весь світ буде стояти тут з проханням продати їм зерна. Тому, ну так само, як весь світ буде стояти з проханням до Білорусі продати картоплю. Це я жартую вже. Так от, цей фактор також знають, тому що не тільки він знав той, що мені розказував, а багато хто про це говорив, між іншим, і Кейсі про це говорив, американець, про це не публікують, але це відомо. І тому тут є от третій факт, чому сюди лізуть різні зайди. Ну, а наше завдання не те, що не пускати, нам піднятись вище, нам духовно треба піднятись вище них, а якщо ми будемо вище них, то ми будемо на них дивитися як на мурашок, які можна спокійно вигнати звідси. Мурашок вигнати, я не кажу вбити, я не кажу знищити, вигнати. І якщо вони будуть нам створювати проблеми, якщо не будуть створювати проблеми, то що будуть працювати для блага нас і всієї землі. От все, що я коротко можу розповісти. Дякую. Ну, тут ще є такий аспект економічний, як. Ви знаєте, що коли, наприклад, Єльцин їздив у Біловежську пущу підписувати цю угоду про кінець Радянському Союзу, то покликав Горбачов його до себе, і він ще тоді не знав, що Єльцин буде і Горбачова посилати, і сказав йому, ти ж дивись тільки, щоб Україна не вийшла, бо без України Радянський Союз неможливий. Ну, як ви думаєте, от Горбачов, скажімо, господарник такий, комуняка там і все решта, він що, переживав за якусь ідеологію, чи там за великий російський народ, там так званий, чи ще за якийсь? Він чисто переживав за економіку. Чому? Тому що Україна – це самі працьовиті люди. І тому, от дивіться, як Росія заробляє свої гроші. Вони посилають як рекетири на всякі базари там, озброєних своїх там оцих головорезів, і вони рекетом вимагають з кожної держави, як оцей южнокорейський лідер, північнокорейський лідер вимагає там, щоб йому давали продовольство, а то я запущу ракету. Так точно росіяни весь час вони хочуть керувати всіма потоками як рекетири. От і зараз це доходить до кінця. От, ми чули історію, як один мужик в Житомирській області пару днів тому застрелив семерих рекетирів, один втік зі зброєю, приїхали до нього там вимагателі.
І, в принципі, от Росія є таким вимагателем, і дуже багато народів паразитують зараз на Україні. Ви дивіться, в Україні зв'язок належить росіянам. МТС, московські телесистеми, Київстар цьому належить. У Львові, до речі, він проводить джаз-фестиваль. З Львова зробили вже якусь проститутську столицю, де всі їздять до повій уже. Ну це все роблять росіяни. Цей Фрідман з тим, от, як його там, мером того Львова, який, скажімо, за гроші продав неньку рідну, як писав Шевченко, там роздягають, допомагають розпинати. Але ситуація зараз змінюється. Ви бачите, що більше, все більше людей прозріває. І от наш народ зрештою скине цих паразитів, але я ж знову поясню, щоб їх скинути, потрібно просто об'єднатися і свідомість свою підвищити. Бо інакше, якщо ви скинете одних, на їх місце прийдуть другі. От і все. Такі самі будуть. От дивіться, у нас було вже 3 Майдана, і що змінилося за ці 3 Майдана? Весь час ситуація тільки погіршилася. Ми одні скидаємо, приходять другі ще гірші. Скидаємо тих, приходять ще гірше. Скидаємо тих, приходять ще гірше. Ну скільки ж можна вже наступати на ці граблі і бити собі лоба? Дякую. Кілька слів. Знаючи і Реріха, котрий в свій час писав, що на початку 90-х буде серйозна битва сил, темних і світлих на початку в 90-х роках, і вона тоді визначить подальший шлях саме в Києві. В Києві буде розгортатися події цілого світу. Це писав Рейвік ще колись. Ось, і розповідав про це, і казав, вважайте тих, хто езотерично щось трохи вникали в цю літературу, казав, вважайте особисто. І що буде робити, слідкуйте за тим, що буде робитись в Києві саме в 90-х роках. А що сталося? Місця, яких був вкладений енергетично-духовні такі структури, які були ще дуже давно закладені нами. Ну, скажімо так, кристали енергетичні. Так, називають їх магніти, кристали по-різному. Які тримали, тому що які тримали енергетичний простір землі. Це тому що наша планета колись мала один континент. І це історично складено тим, що в Україні якось енергетика, ну, особлива. І там Реріх про це і писав, про якісь ці от кристали. Вони потім, якщо це треба буде детальніше розповісти, то можна це розповісти. Влада, та, що прийшла, вона закрила, не знаючи, що вона робить, кілька кристалів. У нас в Києві навіть. Це була перемога, тимчасова, так би мовити, перемога темних. Тому що дуже багато чого відбувалося саме в 90-х. Ми знаємо цей рекет і так далі. Оце, і просто страшні часи були. От, і таким чином до чого це ведеться. Але ми насправді чому духовна? Тому що навіть на території нашої землі була така те, що називається Вавилонська вежа. Ми завдяки цій Вавилонській вежі ми могли налаштовувати всю планету на певний енергетичний вібрацію. Ну, ця Вавилонська вежа, вона потім вже хотіли побудувати її десь де-інде. І тому в них це не вдалося. Це певна піраміда, котра мала цей кристал, єдиний кристал, який тримав вібрації всієї планети. І коли це все змінилося, оця війна наступила, Земля розкололася на багато цих континентів. Так, на багато континентів, і от цієї вежі просто, ну, якби не стало, вона лише в енергетичному плані є. Але це є фактом. І ми, українці, вони на цій вібрації духовній, цієї вежі, цього, ну, це зовсім інше. Це дуже, якраз, це є біла раса, і ми залишилися цією білою расою. Ми залишились певним типажем, з певними якимись енергоструктурою у нас. Це відрізняє. Певною мовою. Прошу? З певною мовою. Мова, як вібрація. Так, якась енергетична структура все-таки, бо тоді, коли після війни, і навіть 9 тисяч років тому, люди почали набувати іншої рис енергетичної, і тому вони шкірою помінялись, і тому вони тіла такі і так далі. Це, а колись, то ми практично населяли всю землю.
ну, такі були. Земля була як рай, і ми були одинакового типажу. Тоді, коли, значить, у нас земля була духовна. Потім це все зламалося через ядро землі, це все зламали. І таким чином це все сталося. Але це цікавий факт, ну, і це, оті українці, це мається на увазі ті, що несуть оцю прадавню свою історію, цю глибину, цю духовну парадигму внутрішню. Хоча всі, всі люди можуть прийти до себе через зв'язок і так далі. Дякую. От такий момент на сам кінець, щоб відповісти остаточно. По-перше, я читав про те, що середній рівень аури людини по світу – це 1.5 метра. Якраз ці 1.5 метра, щоб коронавірус не доставав вас. Це 1.5 метра. Я міряв спеціально у багатьох українців діаметр цієї аури. Я міряв, причому багато міряв. І я прийшов до висновку, що в українців мінімальна аура 2,5 метри. Розумієте? Тобто наша енергетика, це є наша духовність, так от наша енергетика потужніша за середню по всьому світу. І я скажу, середня 2,5 метри, розумієте? Я не кажу про феномени, в котрих 25 і більше метрів аура, це інше питання. Це вже люди напрацювали свій духовний рівень. Але у пересічного українця середня аура практично по 1.5-2 рази більша, ніж середнього іноземця іншої держави, незалежно від того, якої держави. Тому в нас це закладено, і ми маємо не тільки пишатись цим, а працювати і розвиватися. І завдяки цій енергетиці люди такі трудолюбиві. От так. Вони по цілому світу там миють підлоги і так далі. Вони... Ага, і унітази чистять, так. І унітази чистять замість того, що, того, щоб розвиватися духовно. Так, ну це в майбутньому буде все добре. А Україна – це не тільки дійсно ця територія, бо вона була дуже велика. Це не називалась вона Україна, чесно кажучи. Ні. Серце землі, скажімо так. Серце землі, так. От ми зараз обороняємо серце землі, і основними ключами до наших українства це є наша мова. Ви ж бачили, в Донецьку за мову вбивали людей, от зараз, коли завойовували нашу частину нашої території, так називаємо брати. О, серце, наше серце. Але я думаю, що того ми і відбуваємося, захищаємо серце. Поки є серце, то хто доти і живе вся земля взагалі. Тому що це не серце України, а серце всієї землі взагалі. Так, і пам'ятаєте, що сутність творить перший орган матеріальний – це серце. Пам'ятаєте, ми про це говорили, повертатись не будемо. Але серце – це є орган всесвітньої сутності. І ми є цим втіленням. Того ж, відповідально відносимося до нашої місії української. Це наша місія – захистити це серце і зробити, якби, решту тіла, як ембріон народжується серце, і в нього потім з'являються руки, ноги, очі і все, що йому потрібно там далі. І останнє запитання на сам кінець у нас від Віктора Юрченка. Він пише, ну ми йому відповідали, що не обов'язково ну, туди вниз стрибати в яму, щоб її почати вичистити, так? А він пише, на увазі свідомість як інструмент на різних глибинах. Ну, я не знаю, ну, що ще тут можна сказати взагалі. Ну, хай розбереться з свідомістю людина. Що таке свідомість, що це надбання Всесвіту? Що таке усвідомлення? Це його особисте надбання. Як усвідомленість поєднується з свідомістю? Ми вже про це говорили. І повторюватися вже не варто, але хай людина зрозуміє, усвідомить. Якщо прийме, зрозуміє, усвідомить, вона йде далі. Якщо ні, то починай знову. Дякую. Він вже багато чим цікавиться, і він має на увазі те, що коли навіть низька вібрація, то слід приймати. Приймати слід, тому що там якраз закутки вашого власного досвіду. Власного досвіду з минулих життів, з позаминулих життів. Приймати це, звичайно, що треба, але прагнути тримати свою високу вібрацію. План інший. І ці закоулки вичищати. Закоулки, так. Пізнавати і вичищати. Якщо ви пізнаєте, то ви зразу воно відпускає вас. Це як називається, коли ви узнали причину своєї хвороби, то тоді ви можете її зцілити. А не так, як у нас роблять вакцину, невідомо від чого, вони не знаючи природи.
уже про цей же самий коронавірус кажуть, що він насправді вбиває тим, що якісь тромби в легенях з'являються, так, а не від того, що там якісь інші речі. А вони лікували інші речі взагалі. Ну, я думаю, що наш час і так ми вичерпали вже давно, того будемо, мабуть, завершити цю сьогоднішню програму. Нагадаю, пишіть нам ваші коментарі, ми дуже дякуємо вам за ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну і щасти усім. До побачення. До наступних зустрічей.